перший сольний концерт був в 9 років. І тоді, напевно... Дитинства в тебе не було. Дочка допомагає своєму тату. О, Господі, це мій медовий місяць Чернівця. Що не так пішло з Григорієм Лепсом? Наркотики, алкоголь. Ти не бухаєш. Добре, а куди дивився той продюсер, коли він якби таке робив? Я коли прийшла, у нас було всього троє. Як я вже починала бажати піти, вже було семеро. Жесть. Ніхто нікого не тримав. Тебе там не знали взагалі? Мене не знали взагалі. Це правда, що в той момент якби тато твій на тебе підняв руку? Це мій батько. Давай ще поговоримо з тобою про... Це було таке, да, 100 років назад. Я ж не знав. Ні, я так не думав. Ні. Я вже нічого не думаю. А якщо ти вперше на нашому каналі, підписуйся на канал та став дзвіночок, щоб дивитися класні відео. Аліна Гросс. Я тебе знаю і якби спостерігав, як і вся країна над твоїм зростанням, так? Ти з малих літ, якби так, така маленька бджілка, яка працює на Україну. Чи не жалкуєш ти про те, що тобі батьки якби вибрали одразу таку, знаєш, тобто вибору в тебе по суті не було? Мені вже якось не по собі, коли я чую маленька бджілка, ну, тому розумію, що вже так. Такий цілий шміль. Я вже навіть не думав про це жартувати, тому що не дуже смішно, так? Ну, ні, чому? Це смішно. Але просто я не виконую цю пісню років вже 15, напевно. Ну, тим не менше, тим не менше, вона прицепилася і все. І мені не шкода, тому що, напевно, і мені було б шкода, якби я бачила якесь інше життя. А так, як я вивчилася і працювала завжди в вокальній своїй творчій сфері, тому я навіть не розумію, як це інакше. Ти не знаєш, що таке бути непопулярною, ти не знаєш, що таке бути невідомою, так? Ти, ну, могла б це награтися, ми знаємо багато, якби, таких історій, як там Макалей Калкін, так? За це тобто дуже... піти в наркотики якісь там, алкоголь і так далі. Я не вірю, що спокус не було. Як ти з ними боролася? Мені здається, що в мене не було якогось такого періоду в житті, що мені потрібно було від чогось відвлікатись. Мені не набридало моє життя, мені не хотілося сильно щось змінювати. Алкоголь, я до нього, ну як, я можу щось випити, тільки, напевно, сідр. Якось так. Ти не бухаєш? Ні, такого немає. Ні, просто, знаєш, така прийшла до тебе в програму, і то не роблю, така правильна, напевно, щось не так. В Росії є Володимир Путін, так? Тут у нас Володимир Зеленський. Ти, я думаю, це безпрограшний варіант. Всі сіли на два слова. Ні, якщо чесно, мені пісня написав цю. Коротше, знімалася я в той день у одному із самих, напевно, таких добрих серіалів із цього, де я знімалася. Він називається «Тайна любов або іспитання». А потім ми удивляємось, чому в задниця. Роботи потрібно, не болтати. І, коротше, мені прислав мій друг, дуже талановитий автор Стас Шурін, пару пісень. І другу я її почула і почала слухати постійно. І думаю, блін, яка крута пісня, заберу я її собі, купляю. Скинула її своїм людям, а всі кажуть, фу. Я назло всім, на радість собі беру пісню і кажу, що я її зроблю. І вона якось понесла, це перший кліп, який за 20 мільйонів перевели в мене. Так, я, для мене це якийсь шок, я думаю, ну, що це якось. Точно нікого слухатися не буду. Сама пісня Найкі, наприклад. Я компанії Nike натякаю. Взагалі... Я теж натякала, але нічого, розумієш? Але не ми перші. Ще такий є Сережа із групи Піца. У них теж пісня Nike, і теж нічого. І так, навіть серйозно? Колись Дорн, якщо я не помиляюсь, хотів колаборацію робити. А я думав, що ні. В тебе це якби рекламна кампанія прям Nike. Ні, представляєш. Ну, я просто так співала навіть. Зря. Я рада, що в мене була така пісня. І я не зовсім згодна, що це мій повністю... органічний, якби, імідж, це та пісня, яка... Мені більш подобається пісні, де треба більше співати. Ну, ти взагалі по-різному можеш співати, тому що я бачив, що ти в кожній пісні, якби, себе ще, якби, і то так, то так, то останні так, то останні пісні всі в одному. Рівную це 19 мені років, і ми її записували з Монатіком. А Монатіка... Ти схоже навіть на, більш мені на Тіну Карен.
не знаю. Можливо, можливо, манера... Дімі подобається Каролі, якось так у нас вийшло. Коротше, я принесла пісню, яку я написала, і кажу, що Діма, капець, ти такий сучасний, такий крутий, слухай, допоможи мені. А в нього ще цього не було всього, цих всіх пісень дуже хітових. Якось він тільки починав, і ще не всі його розуміли, але він дуже талановитий, я хотіла йому, хоч якось, я не знаю, хотілося якось з ним попрацювати дуже. Коротше, я принесла цю пісню, і він мені допоміг переробити і зробити ту, якою якби ми разом з ним записували. Коротше, у нас досить непогано вийшло це, але після «Рівною» у нас якраз був цей бас. Мені постійно з дитинства, років з 13, заставляли співати на субтоні. Бо, типу, це так модно. Команда, якби продюсер. А всі, а типа, не співає, хто так типа, співає, навіщо це показувати цей вокал, хто це буде слухати, цих горлащих тобто багато. Спрощували. Спрощую, і тоді, ну, насправді в чомусь доля правди є. Коли це легка музика, ти її можеш слухати будь-де. А коли це якась голосиста пісня, ти її або в караоке будеш валати, і то не факт. Я не буду, повір. Ні, я не так знущаюсь з людей. Якщо ти будеш п'яною жінкою, то будеш все робити. Все рівно з часом я почну якісь робити експерименти в творчості, тому що залишаються тільки ті люди, яких зразу ж не приймають. А через час, як письменники чи художники, вони спочатку не дуже їх розуміють те, що вони роблять, бо вони роблять щось друге. Ну, тобто ми розуміли зразу, тобто не треба себе відносити до якихось там письменників, ні, там, знаєш, яких... Почекайте, бо я ще зараз щось стандартне роблю. Це все-таки поп-музика, це не щось таке мега-оригінальне, що розуміють тільки в других країнах, наприклад, там, в Америці. А це і, в принципі, така легенька музика, яку можна, коли ти висиш десь, послухати або вдома, або коли дуже боляче, і ось якось так. Співаєш «Хочу я баса». Це... До речі, це ти придумала, так? Цю фразу так, це я придумала, а пісню саму писала з хлопцями. Причому я придумала цю фразу. З хлопцями? Не своїм хлопцем. У мене була така команда людей, з якою ми робили такий експериментальний, більш молодіжний альбом. І ми зібрались на студії і записували альбом. Пісні були не дуже мені, не дуже я органічна була в них. Ну, ти більш глибше, звичайно, тобто... Боже, дякую, велике. Я такою теж можу бути, але це скоріше як роль. Не я така, яка я є. І тому ми записували на студії, і хлопці кажуть, що ти хочеш, і я кажу, що хочу я баса, і сміюся. І, типу, а вони такі, що ти хочеш? І вони перепиталися, і я кажу, що все, хлопець, ми вставляємо цю фразу в пісню. А хлопці такі, слухай, ти не боїшся, що скажуть батьки? Я кажу, ні, не боюся, кажу, я і такий альбом назву. Ну, слухай, що скажуть батьки? Будь ласка, мені якби передайте фотографії. Ти вже себе не перший день шукаєш, і є такі якби фотографії. Що, дивися, в 13 років. Боже, це такий кошмар. Мені так соромно за це. Ну от, мені хотілося запитати, я тебе не носом ткнути ні в якому разі. Ні, можеш тикати мене носом, це буде теж справедливо. Просто, ну якби в 13 років, я думаю, що якби ти ще не зовсім розуміла, що ти будеш виглядати в цьому образі. Хто тобі нав'язав взагалі такий образ? Як взагалі таке відбувалося? Продюсер. Що ти там в BDSM такому стилі, на якомусь хлопці? Для 13-річної дівчинки це шок, але це шок-контент. Був тоді прям взагалі взривною якоюсь хвилею на 5 років назад і наперед. А зараз вже то, що виходить в шоу-бізнесі, зараз кожна скаче десь і щось не зрозуміло, що робить. І майже кожна друга, а може і кожна перша, десь в трусах. І в мене теж був оцей бас, такий період, коли, а може я так само буду там органічно в цьому виглядати. І я до 15 років не сама вирішувала, що мені виконувати. Звичайно, так як була дуже велика команда людей, яка могла нав'язати або сказати тобі, що краще. Бо в них, звичайно, більше досвіду, так. А в мене його, я не можу сказати маленька, тому що зараз 13 років, дай Бог, як дівчата виглядають. Ну така собі. Така собі дівчинка, одуванчик, яка не знала, що краще робити. І я не хочу сказати, що я кажу, що це всі винні, крім мене.
Я теж згодилась на це, тому що мені кажуть, що ой, це буде скандал, це буде дуже круто. Ну а батьки, як вони таке пропустили? Улюблена це. Донечка, так? Вони ж цим теж не займалися. Тому що всі кажуть, що батьки поряд зі мною завжди. Неправда, вони відпускали ситуацію, вони довіряли мене людям, професіоналам, які робили своє діло. А, до речі, а це правда, що в той момент, якби тато твій на тебе підняв руку? Він не піднімав на мене руку, пояснюю, чого, того, що... Я сама на себе піднімаю. Коротше, батько розуміє, за що мене треба сварити, і треба мене сварити, колись потрібно було. Вже зараз трошки це важко робити, так як я вже заміжня жінка. На той момент було зрозуміло, що це не моя воля, і я, звичайно, по професії, в житті я могла робити в професії все, а в житті справжньому нічого. Для професії я проколола колись ніс, для професії я зробила пірсинг в пупку, але більш нічого, все для професії. Mm-hmm. Мені завжди так сходило це з рук. Ну, получалось як? Коли я не можу приходити додому, колись це було там після 8-ї години вечора. Навіть тепер мама дзвонить мені о 12-й годині, чи я дома? Ну, мені теж вона дзвонить. Не твоя мама? Я могла б і тобі дзвонити. Аліна, у вас? Це мами. Мами, вони переживають, якби, і що тут такого о 12-й годині підняти слухавку та поговорити. Просто що, якби... Не сварили, тому що це була робота продюсера. Переживали за це. А на мене ще більше би кричали, якби я не послухалася. Тому що, як це, почекаєте, ми взяли вашу дитину собі у продюсерський центр, я займаюся нею, вона мене не слухає. Хай йде лісом. А коли взагалі проєкт Аліна Гросу став якби таким не розвагою і не вкладанням грошей там, батьків, так, а от беззбитковим або прибутковим? Напевно, коли я вже, я не можливо, і раніше років, коли ми в тур поїхали, перший сольний концерт був в 9 років. А тур був 12, мені тільки 13 поповнювалося, 22 міста ми об'їздили. І, напевно, дитинства в тебе не було? Чому? Воно було не таке, як у всіх, напевно. Це, якби це навіть для дорослої людини тяжка праця, 22 міста, це ж, це жесть. Тоді було простіше, ніж зараз, чесно вам скажу. Тебе 4 роки ти вже була співачкою. Яка то співачка, Боже. Слухай, давай яку знає вся країна. До речі, Ірина Білик. Що це за історія така? Тобто, хрещена мама, в тебе Ірина Білик. Ну, ви ж не завжди були знайомі, так? Ваші батьки ні. І так далі. Тоді це було як бізнес, така ідея, чи ні? Ні. Я приймала участь у конкурсі. Я не знаю, як це так. Фан Лото Бінго. І я, мені здається, була молодша від усіх. Я думаю, що це було неважко. 4 роки. Іра мене побачила, я їй сподобалась. Вона каже, що давай я тобі ще пісню. Давай стану твоєю хресною мамою. Ні, не так. Давай ми ще попробуємо. У мене є дві прикольні пісні. Давай спробуємо їх записати. Якщо вийде в тебе, то я тобі їх подарую. Це була пісня «Бджілка і рушничок». О, Боже, то так воно і бабах, і все. Напророчила тобі Іра «Бджілку і рушничок». Причому батьки, коли ми відправлялись на цей конкурс, а він був не перший, в принципі, і вони вже думали зав'язувати. Скільки можна казати? Зав'язувати. Вже так стільки спустили гроші, так? Ні. На той момент це був 99-й рік, які там гроші були. Там гроші не треба було вкладати, ще у мене ні кліпів, нічого не було. Це була якась студія у Івано-Франківську, здається, ми коротше, туди їздили. Там мама, як люба мама, хотіла все зробити, щоб дитина хоч щось зробила, і, господі, дівчина співає, давайте всі похлопаємо, це буде чудово. Перерек, так? То давай. Я вже бачу, що ти мені показуєш цих карт. А мене просто по-різному завжди представляють, хтось думає, що зовсім ні про що зі мною не буде говорити. Я, чесно кажучи, не знаю, якою тебе уявляти, тому що я переживав дуже, що ти, можливо.
Я ж не знав. Ні, я так не думав. Ні. Я вже нічого не думаю, тому мені теж приємно. Це ж в мене є... мене ж, я поясню, чому. У мене, знаєш, які є... як би сказати, що на російській не можу згадати слово. Всі ж очікують, що я погана. Ніхто так не очікує. Не погана, думаю, що зірка зараз проїде зовсім. А ти приїжджаєш сама собою і всім навпаки в шоці. Бо якщо б думали, що нормально, і приїжджає нормально, то нормально. Ну і нічого не сталося. По-різному, знаєш. А ми записуємось? Можемо записуватися? Так, добре, давай ще поговоримо з тобою про... О! Прекрасно. Це у нас Газманов, так? Це було таке, да, 100 років назад. Ну просто інтернет прямо гудів, що це ваш роман, що це кліп, так? Це зйомка кліп? Це його кліп. Скажу інше, мене попросив продюсерський центр, я ж працювала з Григорієм Вікторовичем Лепсом. Якщо чесно, я не знала, що там буде постільна сцена. Якби я приїжджаю на площадку. Він уже лежить голенький, так? Ну, не лежить голенький. Насправді я там була у джинсах, він був в джинсах, тільки зверху це більйо. Я приїжджаю, мене починається мені хто казав, що це буде така сцена. Але потім мені стало якось так, я не хотіла підставляти, бо актриси другої немає, у них якби процес. Жалко пацана. Це, звісно, підстава для мене, але я подумала, ну і що з того буде? Тебе не попередили, так? Мені не казали, що це буде така сцена, я не знаю, я не знаю, як так. Може, зрозуміли, що я, скоріш всього, скажу ні. Ну, коротше, я вже забила, думаю, ладно. А ми з ним знайомі були ще раніше. А ось де? Ну, як він, до речі, як... Він, товариш. Ви знаєте, якось коли ти спілкуєшся з людьми на якісь абсолютно людські теми, і немає розмов, я не знаю, якихось лишніх, коли не лізе в розмову політика чи щось, всі люди однакові, коли не стає щось про... Ну, не всі люди однакові. Не знаю, так, я скажу, не всі люди однакові, але можна знайти спільну мову з багатьма людьми, не з усіма, звичайно, з багатьма людьми, якщо у вас є якісь інтереси, і коли ви творчі люди. Ну так, бо спільні цінності якісь, можливо, фундаментальні, так? Що не так пішло з Григорієм Лепсом? Мені здається, йому... Все так пішло, все було дуже добре, але бачення моєї професії, мені дуже важко, коли от як і в дитинстві хтось починають вибирати за мене напрямок. І я розумію, що досвід дуже великий в нього, але все рівно набагато простіше відчувати, що саме ти хочеш зробити. І коли я працювала, дійсно, я коли прийшла, у нас було всього троє. Два хлопці і одна дівчина. І як я вже починала бажати піти, вже було семеро. І це дуже багато уваги на інших. А мені більш, звичайно, хотілося до себе уваги. І щоб я не стояла в черзі, коли випускати пісню. А що я захотіла випустити, я розумію, що я вже готова. Ну і тим більше... Як ви на якій веселій ноті розсталися? На веселій. Це було все абсолютно по... Тому що мені здається, він не щастить. А за Ані Лорак в нього щось не вийшло там. З українськими співачками йому не щастить. Ні, все добре, але просто в нього бачення було, мені здається... А яке в нього було бачення? Тебе? Більше шансон, щось таке. Серйозно? Ну так. І... Ну я тебе прям представляю, знаєш там. А ви знаєте? Ні, виходить Михайловна. Не Гросс, вже Михайловна. Михайловна Гросс. Ну мені здається, через, я не знаю, через скільки це можливо буде. Ну такі, які Рене Білик Леонід співає. Льоні Леонід? Льоні Леонід. М'який шансончик. У мене є пісня одна, «Віскі» називається вона. Я її написала в 16 років. Я її не випустила в 16 того, що вона називається «Віскі». В 20 теж не випустила того, що вона називається «Віскі». І 24 я її до сих пір не випустила. Я думаю, що на її 10-річчя, це через 2 роки, я її випущу. Якраз так вона настається, як гарний «Віскі». Її чули на радіо «Шансон» в Україні, і її чекають. І я от це думаю, коли і насправді в мене підписчики дуже її просять. Я її деколи в ефірі ставлю. Дочка допомагає своєму тату. О, Господі. Ага. О, Господи. Ну, я просто думала, що ж там таке буде, що ж таке, що ж буде, ну, що ж буде. Ну так, тобто, на якихось якби, навіть там виборах і так далі розказую. Допомагаю. Але... Це твій був, якби твоє рішення було? Це моє рішення. І діло не в тому, що... Це 200 років тут. Це в червні, це мій медовий місяць. А, це от недавно, так? Це мій медовий місяць в Чернівцях. Слухай, ну ти молодець.
Це класно. Це не того, що це, для мене це не політична акція. Я навіть там не співала, я не кричала, що я там за депутата. Це мій батько. Ну так. І за батьків ти завжди стоїш горою. Ну які вони за тобою? Тобто я розумію, мені здається так, що якщо б я побачив, ну не знаю, депутата і якого дочка, так? Ну, якби дівчинка, яку я бачив на протязі всього свого якби життя, ну в мене б зразу довіра викликалась. Тобто ти росла така, якби охайна, красива. Ну, можливо, і не це теж була якась такий напрямок. В Америці завжди показують свою сім'ю, так? Політики. Ну, у нас дійсно дуже міцна сім'я. Це дуже важливо. І що б казали і не казали, що там якось якісь блага є, чи ми чимось користуємось, навіть по конкурсам. Ми ніколи нічого не купляли. У мене як було друге, третє місце. У мене навіть першого, ну я тільки один раз в житті прям так, щоб вигравала, це я отримала премію «Людина року» в номінації «Дитина року». Це мені десь 2003 рік був. А так це друге місце в мене постійно. Ну або якщо є міні-міс Україна, то в мене перша віце-міні-міс. Тобто хтось отримує гран-при, а ти друга. А купити щось, так? Ні, ну і касательно того, що купити, не купити, може ми не знали тих людей, де треба це було робити. Якби справила весілля, так, у Вероні, так, з такими там, не знаю, з замком там, але в тебе не було українських оцих, знаєш, чим славиться весілля? Так жаль, конкурсів. Так шкода. Хотілося б. Ну, слухай, і ми приготували шарики. Чи їх треба лопати? Ну, звичайно, попою. Треба. Але не руками. Не руками. Давай, кріпимо цей шарик. Я тобі цей. А мені от куди сюди. Куди його кріпити? Ні, не, я прикріплю сюди. Може ногами роздавити, я навіть не знаю. Ну, слухай, як тобі буде зручно? Давай. Вставай. Так, блін, це твій. Страшно, і руками нам музику, так, ти нам зробиш. І я так і знала. Я так і знала. Але руками не можна. Блін. Слухай, такий шарик хороший. Мені стрьомно. Давай, давай. Треба пригати. Господи, Боже мій. Ну в тебе ще є, знаєш. Слухай, ну ура! Дуже класно. Ти переможець. Був я переможець. Був би ти мій весільний переміг усіх. Дякую.